9-річна Марійка цьогоріч перемогла на міжнародному конкурсі. Грі на фортепіано вчиться протягом 3 років. Розповідає про свої нагороди. 2 кубка, 2 медалі і дуже багато грамот. Мені сподобалось, як грали інші піаністи, я захотіла теж так грати. Це велика радість, але це і велика праця. Праця дитини і праця педагога. Я думаю, що шлях до музики, він може бути не тільки професійним, він просто може продовжуватися все життя, навіть в якості аматора. В обласному театрі імені Гоголя із творчими перемогами вітали не лише юних музикантів, а й танцівників та співаків. Сімнадцятирічний Сергій здобув гран-прі на театральному конкурсі у Болгарії. Хлопець говорить, у розмовному жанрі перевагу віддає гумору. Люблю пожартувати і... Я люблю приносити людям задоволення, і коли ти виступаєш, і в залі в людей йдуть сльози від того, що їм весело і смішно, то це найприємніше для мене. Усього в області майже 8 десятків переможців всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Це і діти, солісти, і ансамблі малої форми, і ансамблі великого складу, оркестри народних інструментів, хори. Тому, якщо по кількості учнів говорити, то це до 500 чоловік. Якщо по кількості нагород, це 76 абсолютних переможців і творчих колективів. Ось ці дівчата виступають у квартеті. Грають на фортепіано 8 років і мають нагороди різного рівня. Як ні странно, завжди займали призові місця, що нас неймовірно радують. Ми продовжуємо розвиватися в цьому ж направленні. Буквально за 2 тижні нам прийшлося все підготувати, виступити, зігратися, тому що це дуже складно грати квартетом вместе. Загалом у 2016-17 навчальному році у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях взяло участь майже 900 учнів області. Лілія Пархоменко та Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.